Євромістечко розгорнули в Одесі на честь Днів Європи. Святкування розпочали з підняття прапора ЄС над мерією. Далі діти в різних національних костюмах станцювали танок єдності. Віртуальний туризм країнами Євросоюзу продовжили на Приморському бульварі. Там вперше облаштували 3D-фотозони з національними локаціями. А біля пам'ятника Дюку продегустували святковий торт у формі кінострічки, який присвятили Дням Європи та 100-річчю Одеської кіностудії. Сегодня Одесса действительно очень широко показывает, что это самый европейский город Украины. Сегодня в нашем прекрасном, например, нашем прекрасном Приморском бульваре развернулся Еврогородок, который мы выполнили в формате 3D-зон. Впервые мы никогда такого проекта не делали. Все, конечно, начинается с открытой двери в солнечный город, который построил і создав Михайло Рєва. В місії працюють експерти 11 країн Європейського Союзу. Сьогодні тут вони розказують та показують, що таке єдність ЄС. Сьогодні ми святкуємо Дні Європи. Місія працює, аби показати солідарність та спільність інтересів. Нагадаю, Дні Європи для вшанування спільних цінностей націй континенту в Україні відзначають з 2003 року.